На Закарпатті понад 200 солдатів строкової служби склали присягу на вірність українському народу. Молоді бійці охоронятимуть державні рубежі нашої країни у складі Мукачівського та Чопського прикордонних загонів. Зокрема, у найзахіднішому місті України в урочистій церемонії взяли участь 108 призовників. Прикордонне поповнення привітали військові командири, рідні та близькі юнаків. Категорія військовослужбовців від 20 років. Вони переважно з областей Миколаївської, Одеської, Закарпатської, ну і різних куточків нашої України. Військовослужбовці фактично протягом місяця вже пройшли допідготовку, як так кажуть, курс молодого бойця. Стріляли з різних видів зброї. Фактично всі отримали свідоцтво про освіту відповідно фахову. І далі я гадаю, що вони готові вже виконувати завдання по охороні священних рубежів нашої держави. Зараз склав присягу на вірність українському народові з друзями, військовослужбовцями. Сьогодні в нас святковий день. Ми дуже щасливі, що ми пішли до армії, що в прикордонниках, що ми. Нам дали таку честь захищати український кордон святий. Та ще сьогодні вирішив зробити пропозицію своїй дівчині, щоб цей день ще більше запам'ятався.